Він втік з армії, навчився підробляти документи і створив фейкову військову частину, найбільшу тіньову організацію комуністичної доби, ставши найбагатшим солдатом в історії СССР. Діяв нахабно, зухвало, цинічно, під носом НКВД, контролюючих органів і самого Сталіна. Пройшов усю війну, звідки повернувся з вагонами добра, але на цьому не заспокоївся і почав обкрадати власну країну. Збудував сотні кілометрів доріг та десятки мостів, за що отримав посвідчення ударника соціалістичних змагань. Обвішаний орденами та медалями, увійшов в еліту комуністичної верхівки. Добре їв, солодко спав і готувався стати генералом. Якби не один випадок. Розкішне життя обірвав суд і куля. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». І сьогодні ви почуєте просто таке неймовірну історію про українця Миколу Павленка, який обвів довкола пальця систему і став одним з найбільших аферистів СССР. Лише уявіть, у часи тотального терору він грабував країну Совєтів впродовж 11 років. За цей час разом із поплічниками нагрів руки на 40 мільйонів рублів. Ця історія стала основою для багатьох сценаріїв, фільмів та книг, а сьогодні про неї дізнаєтеся і ви. Тож, як цьому чоловіку вдалося провернути всесоюзну аферу та розбагатіти? Як так сталося, що його викрив простий робітник? І чим поплатився за свою винахідливість шахрай-мільйонер? Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях. Ми читаємо все, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії. 1948, поки СССР оговтується після Другої світової війни, на заході українських земель триває боротьба за незалежність від Москви. У лісах українські повстанці продовжують винищувати російських окупантів. У цей час із російського Калініна до Львова переїжджає полковник совєтської армії, орденоносець Микола Павленко, який прославився тим, що брав Берлін. Тут він збирає своїх товаришів зі всього Совєтського Союзу і береться за відновлення знищеної під час війни інфраструктури, доріг та мостів. Для цього відкриває у місті підрозділ управління військового будівництва, російською «Участок воєнного строїтельства», скорочено УВС-1. Для військової частини орендують приміщення, друкують бланки та виготовляють печатки. У робітники набирають із воєнкоматів, мобілізованих і простих робочих. Дуже швидко Павленко легко знаходить спільну мову з місцевою владою і укладає угоди на будівництво. Полковник запевняє, що долати повоєнну розруху – це лише його прикриття. Насправді він виконує секретне завдання НКВД. Тому наполягає, щоб йому ще й надали охорону. Невдовзі із будівельними дільницями УВС-1 контракти на проведення робіт підписують десятки підприємств та організацій, зокрема Трести, Львіввугілля та Західшахтбуд. Діяльність управління військового будівництва Львовом не обмежується. Павленко відкриває філії ще у кількох містах Совєтського Союзу, а головний офіс переносить до Молдови. Здавалося б, його справа благородна, проте ніхто з совєтських чиновників навіть не здогадується, що за ім'ям Миколи Павленка насправді не почесний військовослужбовець, а першокласний аферист, а його військовий підрозділ – це липова структура, яка обкрадає Союз на мільйони рублів. Як уродженець України наважився піти всупереч системі та провернути всесоюзну аферу, тим паче у час страшного терору, коли розстрілювали навіть невинних, а тисячі нещасних ешелонами вивозили до Сибіру. Про це ви почуєте далі, тож залишайтеся з нами. Отже, що таке совєтські репресії, Микола Павленко добре знав не з переказів. Він народився на Київщині у селі Нові Соколи у родині Мірошника. У 1920-х, коли совєтська влада проголосила курс на колективізацію, звичне життя селян, зокрема і родини Павленко, зруйнувалося. У селах створювали перші колгоспи, людей змушували віддати свої землі та худобу, а тих, хто не погоджувався на це, чекала депортація. Особливо нещадно боролися з куркулями, тобто заможними селянами.
такими, як Павленки. Батько Миколи був одним із тих, хто відмовився віддавати своє майно совєтській державі, тож його арештували, а всю родину вивезли до Сибіру. Усіх, окрім 14-річного хлопця. Наш герой якимось дивом зумів утекти та уникнути репресій. Відтоді своїх рідних він більше ніколи не бачив. Юнак дістається до Мінська. Аби змити з себе тавро зрадника народу, він підробляє документи, приписавши кілька зайвих років. У паперах зазначає, що є сиротою. Далі кмітливий Павленко вступає до технічного університету, де впродовж 2 років вчиться на будівельника. Навряд чи тоді хлопець здогадувався, що саме ці знання згодом допоможуть заробити йому перший мільйон. Це буде пізніше, бо тоді навіть завершити навчання Павленкові не вдалося. У 30-х роках сталінські репресії посилюються. У навчальних закладах масово перевіряють документи. Павленко розуміє, що на нього чекає, коли викриють його куркульське минуле. Тому хлопець вирішує залишити університет і йде працювати на будівництво. Однак совєтські спецслужби знаходять його і там. І у Павленка 2 шляхи – загриміти у в'язницю або ж співпрацювати з НКВД. Він обирає друге і вже через місяць повертається до звичного життя. Йому одразу ж доручають перше завдання – здати співробітників троцькістів. Невдовзі в обласному будівельному управлінні в російському місті Тула за анонімним звинуваченням в антисовєтській діяльності пов'язують кількох працівників, а 20-річного майстра Павленка за сприяння у розкритті ворогів народу підвищують до посади завідувача будівельною ділянкою тресту «Головвоєнбуд». З того часу Павленко впевнено просувається кар'єрними сходами. Він відкриває для себе схеми махінацій із будматеріалами і потрохи набиває свої кишені рублями. Але таким чином до мільйону навряд чи розжився би. Його життя докорінно зміниться після однієї пиятики з друзями, як це було трішки пізніше. А зараз я попрошу вас традиційно долучитися до масштабного збору 3-го армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати 100 мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців та дівчат. Дрони, реби, транспорт, спорядження – усе те, що вкрай потрібне на передовій. Нагадаю, що зараз бійці тримають понад 100 кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від 300 гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з 3 квартир у Києві, Львові та Вінниці. Вся інформація в описі до відео. Якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати нашу творчу команду, то можете зробити це через Монобазу – сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. І також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. 1 вересня 1939 року із нападу Німеччини на Польщу розпочинається Друга світова війна. Це сталося через тиждень після підписання пакту про ненапад між гітлерівською Німеччиною і сталінським СССР. Менш ніж за рік, всупереч цьому документу, 22 червня 1941-го війська Вермахту нападають на Совєтський Союз, а Україна стає полем битви між 2 тоталітарними режимами. До речі, про те, як Німеччина стрімко просувалася територією комуністичної імперії, а солдати масово здавалися в полон, бо не хотіли воювати за батька Сталіна, ми розповідаємо у своєму випуску, як в СССР створили міф про Великою Отечественную, який набрав понад 900 тисяч. Якщо ви не бачили, то перегляньте також. Тим часом мобілізація не оминає і будівельного чиновника Миколу Павленка. Його призначають командиром інженерної служби в 2-му стрілецькому корпусі Західного спеціального військового округу, центр якого розташовувався у Мінську. Невдовзі після оборонних боїв у Білорусі війська Червоної армії, серед яких була частина корпусу, в якому служив і Павленко, зазнає нищівної поразки у рамках операції «Барбаросса». Відкинуті
німецькими військами вони були змушені відступати до Смоленської області. Старший лейтенант Павленко, як і багато інших, воювати не хотів. Він ретельно обдумує, як уникнути служби. Зрештою, у березні 1942-го підробляє документи на відрядження, у яке вирушає із знайомим шофером на службовій вантажівці. У військову частину вони більше не повернуться. Далі Павленко залягає на дно у Калініні, це сучасне російське місто Тверь. Там і знайомиться зі своєю майбутньою дружиною, а вечори часто проводить у компанії таких же дезертирів. Одного разу під час пиятики різб'яр Людвіг Рудніченко вирішує розважити товаришів. Він знімає армійський чобіт із гумової підошви, майстерно вирізає гербову печатку і штамп. У цей момент Павленкові спадає на думку геніальна ідея – створити власне фіктивне підприємство. Мовляв, під час війни ніхто нічого не запідозрить. Для фейкової військової частини Рудніченко виготовляє печатку. За хабар у друкарні друкують фірмові бланки і нові посвідчення. З-під поли у працівників Калінінської швейної фабрики купують військову форму. Таким чином дезертири стають молодшими офіцерами, а сам Микола Павленко – майором. Так розпочинає свою діяльність фіктивна дільниця військово-будівельних робіт номер 5 під керівництвом нашого героя. На фірмовому бланку з липовими печатками він пише листи до органів влади з вимогою направити до нього військовослужбовців, які відстали під час відступу від своїх частин. Афера спрацювала, і вже невдовзі його частина налічувала більше 200 бійців. Вона ще й отримує державне фінансування. Поки солдати будували дороги і зводили мости, гроші за виконану роботу надходили не в державну казну, а на рахунок Павленка у Держбанку. Треба відзначити, що працювали справді на совість, бо майор особисто контролював якість роботи. Так кмітливий бізнесмен не лише збагатився, але й дослужився до звання полковника, а його спільники отримали ордени. Як? Дивіться далі. Восени 1942 року Калінінський фронт розформовують. Частина Миколи Павленка вливається у 4-ту повітряну армію. Тепер будівельна бригада будує польові аеродроми для армії і фігурує у документах як УВР-5. Управління, яке мало у своєму розпорядженні десятки одиниць будівельної техніки та автотранспорту, обладнує злітно-посадкові смуги, укриття для літаків та бліндажі для льотчиків. А коли у 1944-му совєтські війська звільняють окуповані нацистами міста і села, слідом за бійцями просувається і липова частина Павленка. Щоправда, його люди тепер уже не будують, а займаються мародерством. Аферисти грибуть усе, що потрапляє їм під руки – автомобілі, будівельну техніку, радіоприймачі, швейні машинки, килими, зброю і навіть худобу, навіть продукти. А щоб не викликати підозри, командир час від часу влаштовує показові покарання. Наприкінці квітня 1945-го СССР захоплює столицю Німеччини. У ніч на 1 травня уродженець Сумщини лейтенант Олексій Берест разом із росіянином Михайлом Єгоровим та грузином Мелітоном Кантарія встановлюють прапор перемоги над Рейхстагом. У ті дні переможною ходою по Берліну крокує і наш герой зі своїми поплічниками. Щоб вивезти награбоване добро з Німеччини до Союзу, його частині знадобилося 30 вагонів. За щедрі хабарі і дарунки він легко організовує цілий ешелон. За взяття Берліну бійці неіснуючої частини отримують 230 орденів і медалей, а їхнього командира Миколу Павленка нагороджують аж 3 орденами Вітчизняної війни 1-го і 2-го ступенів, бойового червоного прапора і червоної зірки. Після війни наш герой повертається до дружини і дітей у Калінін. За кілька місяців Павленко розпродає трофеї, за що отримує більше 3 мільйонів рублів. Захмарна сума, як на повоєнні роки. Командир ділиться нажитим зі своїми побратимами. Співучасникам виплачує від 7 до 25 тисяч рублів, а у власну кишеню аферист складе 90 тисяч. Павленко не приховує статків і живе справді на широку ногу. Здавалося б, він уже забезпечив собі та родині безбідне життя, але на дно залягати не планує.
а дарма. Бо хто б подумав, що його багаторічну аферу, яку не розкусили совєтські чиновники та спецслужби, викриє простий робітник. Отже, довго сидіти без діла Микола Павленко не може. У 48-му році він відновлює діяльність своєї військової частини аж за 1000 кілометрів від Калініна на заході України. Там полковник та орденоносець за накатаною схемою організовує фіктивне управління військового будівництва, яке займається відбудовою доріг. Те, про що ми розповідали на початку випуску. Начальник фейкової контори робить дорогі подарунки посадовим особам і спілкується з ними на «ти». А під час святкових парадів неодмінно стоїть на трибуні поруч із вищим керівництвом. У Львові його бояться і поважають, тому ніхто й не підозрює, чим насправді займається військова частина. Тим часом Павленко засновує філії не лише в Україні, а й містах Молдови, Литви, Латвії та Естонії, а штаб управління переносить до Кишинева. Зовні Липова військова частина не відрізняється від інших підрозділів совєтської армії. Власний бойовий прапор, на воротах червона зірка, на посту вартові. Поки дешева робоча сила на совість відбудовувала міста, кошти за виконану роботу стікали на рахунки афериста. Варто сказати, що у таємницю були посвячені обрані близько 20 осіб. Звичайні працівники нічого не підозрювали. Впродовж 4 років липова фірма Павленка уклала більш як 60 договорів на суму майже 39 мільйонів рублів. Чистий прибуток склав 25 мільйонів. За ці гроші у той час можна було купити 5000 автомобілів марки «Побєда». І хто знає, скільки б ще тривала афера Миколи Павленка, якби її не викрив простий робітник. Одного разу під час розрахунку за роботу Івану Єфременко не додали 200 рублів. Чоловік не змовчав, а написав офіційну скаргу самому Клементу Ворошилову, тодішньому голові президії Верховного Совєта СССР. Той наказав розібратися. Лист потрапив до військової прокуратури. Звідти надіслали запит до Головного інженерного управління Міністерства оборони СССР. І з'ясувалося, що такої військової частини у Штатах Збройних сил взагалі не існує. Можна лише уявити, наскільки шокованими були совєтські чиновники, коли дізналися про це. З'ясувалося, що Микола Павленко ніякий не полковник, а дезертир, який уже понад 10 років перебуває у розшуку. Упродовж усього цього часу він водив за носа державу і правоохоронні органи. Деталі справи розголошувати заборонили, адже цей випадок міг підірвати імідж Совєтського Союзу і перекреслити партійну кар'єру багатьох чиновників, зокрема Леоніда Брежнєва, майбутнього генерального секретаря ЦК КПСС. У той час він обіймав посаду першого секретаря Компартії Молдови, під носом якого у Кишиневі і укладав свої найбільші угоди Микола Павленко. Брежнєв доручає розслідування резонансної справи заступнику міністра з держбезпеки Молдови Сімеону Цвігну. 14 листопада 1952 року одразу в 5 республіках совєтські спецслужби вриваються до філії, де і проводив свою шахрайську діяльність Павленко. Того дня арештували близько 300 осіб та вилучили 3 ручні кулемети, 25 гвинтівок, 1 карабін, 6 автоматів, 18 пістолетів, 5 гранат і 3000 патронів. 23 листопада у столиці Молдови заарештували і самого Павленка. Виявилося, що полковник уже подбав про своє підвищення у званні, адже під час обшуку у нього виявили генеральські погони. Героя нашої розповіді та його найближчих поплічників звинуватили у підриві економічної системи Совєтського Союзу, антисовєтській агітації та пропаганді, контрреволюційній діяльності. Судовий розгляд розпочався 10 листопада 54-го у Москві. Павленко взяв слово, однак своєї провини так і не визнав. Він переконував, що насправді нічого не крав, а
відновлював державу, працюючи на совість, по-людськи. Слідство тривало 2 роки, а кримінальна справа налічувала 146 томів. Головній військовій прокуратурі СССР вдалося з'ясувати, що незаконному військовому формуванню за щедрі хабарі надавали свою допомогу міністр харчової промисловості Молдавської Республіки, перші секретарі Тираспольського і Бельцівського міськкомів, директори великих підприємств і командири управлінь Міністерства державної безпеки на місцях. Справу Павленка навіть винесли на розгляд на 2 засіданнях Політбюро ЦК КПСС. Більшість чиновників за кришування афериста звільнили і виключили з комуністичної партії. Врешті 4 квітня 1955-го відбулося останнє судове засідання. Суддя оголосив, що за тяжкістю скоєних злочинів і нещирості перед судом підсудний Павленко поблажливості не заслуговує і у справі пом'якшувальних обставин не передбачається. За сукупністю скоєного уродженця України засудили до найвищої міри покарання – розстрілу. Всього за всесоюзну аферу посадили за грати 17 осіб. Співучасник Лев Рудніченко, який майстерно підроблював печатки, отримав 20 років тюрми, а заступника полковника Юрія Константинова ув'язнили на 14 років. Вільнонаймані працівники, які не знали, що працюють у нелегальній структурі, кримінального переслідування не зазнали. Дружина Миколи Павленка у 29 років стала вдовою. Її з дітьми, як ворогів народу, заслали до Сибіру, як і 30 років тому батьків героя нашої розповіді, а все нажите майно конфіскували. Справа Павленка, яка наприкінці 50-х років підняла на вуха чиновників від Кишинева до Москви, яскраво демонструє недосконалість совєтської системи, де відсутність контролю та тотальний дефіцит усього створювали ґрунт для різноманітних махінацій. Таким чином дійшло до повного абсурду. Липова фірма виявилася не просто фікцією, а унікальним злочинним угрупуванням, яке розрослося до сотень військовослужбовців. Впродовж 11 років вони отримували від держави обладнання, зарплату, продуктове забезпечення, навіть звання і нагороди. Перший мільйонер СССР Микола Павленко став одним із найвідоміших та найгучніших аферистів своєї доби. Проте він був не єдиним. Коротко розкажемо про кількох інших. У кримінальну історію Союзу вписане також ім'я Веніаміна Вайсмана, афериста із Житомира, який нагородив себе двічі Героєм Совєтського Союзу і особисто розводив як кошенят міністрів. Він був злодієм із юних літ, допоки його не засудили на 10 років. Взимку 1940-го Вайсман наважився втекти з ГУЛАГу. Кілька днів блукав засніженим лісом та настільки обморозив ноги, що їх довелося ампутувати. У жовтні 1945-го його звільнили. Мовляв, безногий інвалід не складає для держави жодної загрози. Натомість, скориставшись своєю вадою, Веніамін Вайсман став легендою кримінального світу. Як це сталося? 27 червня 1946 року до кабінету міністра річкового флоту СССР Вайсман зайшов на милицях у військовому кітелі. На його грудях виблискували ордени, серед яких 2 зірки Героя Союзу. Представився як герой війни Кузнєцов. Таким чином, псевдоветеран у кабінетах совєтських чиновників вибив собі грошове забезпечення, одяг, продукти, службовий автомобіль і навіть квартиру на Хрещатику. Він ретельно готувався до кожного візиту і щоразу хизувався своїми військовими здобутками, а ще запевняв, що товаришує із сином самого вождя Василієм Сталіним. Це врешті його і згубило. Якось міністр авіапрому Михаїл Хрунічев розповів Сталіну-молодшому, як допоміг його товаришу Кузнєцову, якого, як виявилося, той ніколи не бачив. Невдовзі шахрая вистежили під час чергової афери, і на закритому суді Вайсмана засудили до 9 років тюрми. Відбувши покарання, він осів у будинку інвалідів Оренбурзької області, де й помер у 1969-му. Ще один шахрай із званням Герой СССР Владимир Голубенко, родом із Уралу. Він крав і підробляв документи ще шкільних років. Двічі судимий Голубенко під час втечі у потязі викрав чужий паспорт і розпочав життя з чистого аркушу, уже як Валентин Пургін.
Діставши з Свердловська, теперішнього Єкатеринбургу, він підробив диплом і влаштувався журналістом. Згодом шахрай поїхав підкорювати Москву, де перевівся до «Комсомольської правди». Завдяки зв'язкам та бездоганній репутації влаштував маму прибиральницею приміщення президії Верховного Совєта СССР. Там жінка роздобула для сина орден Червоної зірки і необхідні йому документи. Та на цьому шахрай не зупинився. Згодом виписав собі ще й орден Леніна, завдяки чому кореспондент став кандидатом у члени ВКПБ. Однак і цього йому було замало. На паперах він відслужив на фронтах Совєтсько-фінської війни. І невдовзі на сторінках «Комсомольської правди» опублікували фото Валентина Пургіна і наказ про те, що почесного працівника газети удостоєно звання Героя Совєтського Союзу. Його фотографію у газеті побачили і співробітники НКВД, від яких Володимир Голубенко втік кілька років тому. 26-річного афериста затримали у Москві та засудили до розстрілу. Як бачимо, такі випадки були непоодинокими. Десятки осіб по всій імперії під час і після Другої світової війни займалися розкраданням держмайна, експлуатуючи планову економіку і дефіцит товарів. Часто вони діяли під прикриттям державних структур, наживаючись на недоліках системи. Друзі, з вами був канал «За документалісти». Сьогодні ми розповідали про аферистів СССР. Якщо вам сподобався випуск, підпишіться та поставте вподобайку. Бережіть себе. Зустрінемось.